До очного поєдинку п'ятого туру чемпіонату України з баскетболу «Хімік» і «Кривбас» з Кривого Рогу підійшли з ідентичними показниками – 3 перемоги в 4 матчах. Очікувалася зустріч рівних суперників, і перші 3 чверті підтвердили ці очікування. Господарі, здавалося, контролювали хід гри, але оформити солідну перевагу довгий час не виходило. Лідером у цій грі у южненського клубу став Делано Спенсер, якому вдавалося китки з будь-якої дистанції. У криворіжців виклик прийняли Фролов і Корінюк, а ось у найкращого снайпера команди Зака Коупленда цього разу гра не пішла. Треба віддати належне захисній моделі, яку обрав на гру тренер господарів Віталій Степанівський. Перед останньою 10-хвилинкою перевага «Хіміка» становила всього 5 очок, а на вирішальну чверть силу Кривбаса не залишилося. У гравців атаки команди гостей збився приціл, а господарям допомогли точні кітки здалеку Крістіана Джонса і Андрія Мироненка. Триочковий Вадима Козака підвів риску під вдалим ігровим відрізком господарів. 75-59. «Хімік», як і раніше, в групі лідерів і готується до матчів з фаворитами суперліги. Нам очень важно было это, чтобы хорошая была организация нападения. И первая четверть, да, начало, особенно начали с 2 глупых ошибок. Готовились о том, что они будут агрессивны, да, где должны были это наказать. Немножко начали с какой-то нервозностью, но потом постепенно, потихонечку мы пришли в себя и делали то, о чем мы договаривались. Опять же, побеждает защита, и сегодня 59 очков, в принципе, неплохая защита, справились где-то с их лидерами.